Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про те, що сталося в останні кілька днів. Зробимо це з іронією, сарказмом, щоб підняти настрій. А ще хочу нагадати, підпишіться на цей канал, щоб не пропускати нові випуски. І не забудьте підтримати це відео, дзвіночок, вподобайка, репост, і залиште обов'язково будь-який коментар. Спасибі вам за це. Ну що ж, останні дні вийшли багатими на події. Все почалося з канцлера Німеччини Олафа Шольца, який раптом несподівано вирішив, що він повинен зателефонувати Путіну. Ні, знаєте, я чув, що таке іноді трапляється. Щоправда, зазвичай це буває у пари, яка розлучилася, і інколи несподівано накочують почуття. Як правило, це ще підкріплюється алкоголем, і раптом виникає таке непереборне бажання щось написати чи зателефонувати колишньому. Але тут, начебто, ситуація була інша, правильно? Мені здається, що на третій рік Великої війни вже всі лідери цивілізованих країн повинні були зрозуміти, що з Путіним немає сенсу розмовляти по телефону. Ну, єдиний прийнятний спосіб комунікації з Путіним – це пейджер, і то виключно ізраїльського виробництва. Причому президент України Володимир Зеленський просив німецького канцлера не дзвонити Путіну, але, на жаль, прохання не було почуто, і дзвінок все ж таки відбувся. До речі, вперше з 2022 року. Для чого? Німецький канцлер вважає, що розмова з російським президентом була потрібна, щоб розвіяти його ймовірні ілюзії про те, що Захід збирається відмовитися від підтримки України. Що ж Шольц почув у відповідь? Прес-служба Кремля повідомила, що, цитата мовою оригіналу, Путин напомнил, что нынешний кризис стал прямым результатом многолетней агрессивной политики НАТО, направленной на создание на украинской территории антироссийского плацдарма при игнорировании интересов нашей страны в сфере безопасности и попрании прав русскоязычных жителей. Кінець цитати. Мені здається, що коли Олаф Шольц це почув, в нього виникло відчуття, що він не додзвонився до Путіна і слухає автовідповідач, який вже набив оскому. Сам Олаф Шольц так оцінив розмову із Путіним. Цитата. Бесіда була дуже докладною, але сприяла визнанню того, що мало що змінилося в поглядах президента Росії на війну. І це не хороші новини. Кінець цитати. Ці слова Олафа Шольца звучать як зізнання лікаря, що лікування не подіяло і хвороба у пацієнта продовжує прогресувати. І Кремль підтвердив свій діагноз, коли заявив, що, цитата, возможные договоренности по Украине должны исходить из новых территориальных реалий и устранить первопричины конфлікту. Знаєте, якби ми жили з вами в справедливому світі, то після фрази «усунути першопричини конфлікту» пролунав би постріл. І потім Дмитрій Пісков взяв би слухавку з руки вже непритомного Путіна і повідомив Шольцу, що першопричину конфлікту усунуто. Але ми живемо в тому світі, в якому живемо, і вже наступного дня канцлер Німеччини побачив наслідки свого дзвінка. Вперше з кінця серпня Росія завдала по Україні масованого ракетного удару, основною метою якого стали об'єкти енергетичної інфраструктури. Загалом, якщо Олаф Шольц просив під час своєї розмови з Путіним не загострювати ситуацію, то незагострення по-путінськи виглядає саме так. Варто зазначити, що ракетний обстріл у неділю призвів до того, що президент США Джо Байден нарешті несподівано ухвалив рішення дозволити Україні завдавати ударів американською зброєю вглиб Росії. Одразу ж слідом за США Франція і Велика Британія ухвалили таке саме рішення. Щоправда, за кілька годин цю інформацію спростували. Потім знову підтвердили, потім знову спростували. Знаєте, я з повагою ставлюся до партнерів України. Вони насправді багато допомагали і допомагають Україні. Але інколи виникає відчуття, що важливі рішення, які стосуються України, вони ухвалюють за допомогою якоїсь отакої чорної магічної кульки. І скільки б вони її не струшували і не питали, дозволити Україні наносити удари вглиб Росії. Куля весь час показувала ні. Поки не варто, ще не час, не думаю. І ось, мабуть, магічну кульку не тільки струснули, а й вдарили ще по ній. Тому що нарешті отримано відповідь «так». Деякі експерти вважають, що дозвіл наносити удари вглиб РФ може призвести до Третьої світової війни. Дивіться, насправді зрозуміти, що світова війна близько можна буде, дивлячись на російських чиновників. Серйозно, вони почнуть поводитися як таргани на радянській кухні. Коли вимикаєш світло і вони розбігаються на всі боки. Так от, коли вони почнуть розлітатися з Росії на всі боки, тоді можна починати турбуватися про початок Третьої світової війни. А поки, щоб полетіти з Росії, так це не дуже просто. Наприклад, Сергій Лавров поскаржився, що йому зараз літати все складніше. І справа тут не в віці. В Йоханнесбурге там целая история была с заправкой самолета для полета обратно. Потому что, оказывается, там практически все компании, которые осуществляют заправку авиационным топливом, они не принадлежат стране. В Бразилии была такая же история, когда тоже как-то я там был с визитом, и невозможно было заправиться. И это, конечно, раздражает. Вот американцы, когда вводят такие санкции, они не понимают, что, да, будут вынуждены какой-то период бояться этих санкций, избегать вторичных наказаний, так называемых. Но у нормальных людей, конечно, обида за свою
страну, за свой суверенитет неизбежно формируется и крепнет. Слухайте, теж мені проблема. Невже поруч на зльоті не стояв будь-який іранський або китайський літак? Можна було б запросто по дружбі відсмоктати з бака їхніх літаків трохи керосину, тим більше в Росії вже не звикати це робити. Цей прийом став дуже популярним, до речі, особливо серед деяких російських зірок. Леонід Якубович висловився про російських солдатів, які залишають вагітних дружин і вирушають на фронт. Это концентрация долга. Это очень трудно объяснить словами. Человек говорит, я иду защищать родину, а у него беременная жена дома. Она ему говорит, тут как, а я? Для тебя родина это том. Говорит, все вместе. Родина это вообще родина. Говорит, ну я ведь тоже твоя родина. Как ты уйдешь-то? А что я без тебя буду делать, если с тобой что-нибудь случится? Но кто-то остается, а кто-то встает и идет. Они святые. Все. Святі всі. Знаєте, я не знав, що ведучому програми «Поле чудес» РПЦ делегувало канонізацію. Хоча, можливо, це його особисте рішення. Адже якщо понад 30 років постійно кричати «автомобіль», а поруч з'являється не автомобіль, а продукція «АвтоВАЗу», то рано чи пізно це позначиться на психічному здоров'ї. А з приводу святих. Можливо, звичайно, Леоніду Аркадійовичу пощастить більше, ніж деяким жителям Росії, які зустріли вже на своєму шляху святих, що повернулися з СВО. І йому в підворітті не приставлять до голови револьвер з одним патроном і не скажуть «крутіть барабан». Тому що інформація про життя святих, які повернулися з СВО, щодня поповнюється новими, все більш цікавими історіями. Ну ось, будь ласка, зі свіжого, заголовок з офіційної російської преси. Бездомный ветеран ЧВК «Вагнер» не поділив під'їзд собутильникам і забив його до смерті своїм костилем. Напевно, причиною конфлікту стала суперечка на тему богослов'я. Це сталося під час спільного застілля, до речі, після якого герої СВО попросили піти з під'їзду, заявивши, що місце в ньому зайнято. Вагнерівець із такою пропозицією не погодився, мабуть, святий хотів перетворити під'їзд на свою келью і забив кривника милицю. Свята людина. А ще Леоніду Якубовичу вже майже 80. Він вже дуже багато чого досяг в своєму житті, багато заробив. І ось замість того, щоб використовувати свою популярність і любов глядачів для того, щоб зупинити війну, зупинити Путіна, Леонід Аркадійович, перерахувавши ввечері гроші, відкладені на похорон, вирішив, що ще, мабуть, недостатньо. І взагалі мені здається, що якби Леонід Якубович зараз став гравцем «Поле чудес» і відгадував слова «правда», «честь» або «справедливість», то навіть якби він відкрив всі літери, ці слова він прочитати б не зміг, бо вже не пам'ятає їхнього значення. І справа тут не в віці. Російському режисерові Карену Шахназарову вже теж 72, і він теж пішов цим шляхом. Нагадаю, минулого разу ми розповіли про те, як Карен Шахназаров на зустрічі з Путіним гордо заявив, що Мосфільм під його керівництвом не зняв кіношедевр, передав стару військову техніку Міністерства оборони Росії. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. До речі, я тоді попросив і вас пофантазувати і в коментарях написати, що ще, на вашу думку, Мосфільм може передати російській армії. Було багато класних варіантів. Мені найбільше сподобалася пропозиція передати Гравіцапу і Піпілац з кінофільму «Кін-дза-дза». Чекаємо новини про те, як Піпілац повітряно-космічних військ РФ після кількох хлопків здійснив отрицательний зліт, унаслідок якого кілька військовослужбовців РФ вирушили в незаплановану безстрокову відпустку. Але Карен Шахназаров продовжив дивувати і далі. І розповів про те, що виявляється на зустрічі з Путіним, він торкнувся і теми блокування, уповільнення Ютубу в Росії. Подивимось. Но я решил, что имеет смысл все-таки об этом говорить, о том, что замедление YouTube, на мой взгляд, не очень целесообразно сегодня. Вот, на что президент сказал, что там бывают всякие пакости. Я говорю, пакости-то, к сожалению, конечно, там есть, но с другой стороны, их-то как раз все, кому надо, они их читают. И обходят это, и читают. А, строго говоря, вот для многих граждан, которые пользуются Ютубом, посмотреть кино, и вообще многие там это. Но он сказал, кстати, выслушал, сказал, дайте я разберусь, я посмотрю, как это делать. Конечно, надо своих развивать, но пока у нас нету такого точного аналога, все-таки это вызывает у многих граждан, скажем, прям такие какие-то недовольства. Не имеет смысла. Посмотрим, я не знаю. Это, в конце концов, президенту виднее, он решит этот вопрос.
Президенту видніше, він вирішить це питання. Хочу нагадати, що видніше тому, хто використовує тільки 2 кнопки на клавіатурі. Але треба вияснити, що Путін дійсно в цьому розібрався. Його прес-секретар Дмитрій Пісков заявив, що росіян не цікавить повернення YouTube. Цитата мови оригиналу. «Все-таки проблема YouTube никоим образом не относится к перечню приоритетных вопросов на повестке дня у людей. Поэтому такая обстановка вопроса, когда россиянам вернут YouTube, я бы с ней не согласился. Это совсем не главное сейчас». Кінець цитати. Про яких саме людей казав Пісков, він не уточнив. Наймовірніше, це та сама група товаришів, які свого часу відправляла Валентині Терешковій мішками листи з проханням підвищити пенсійний вік у Росії. Тобто цілком можливо, що скоро у жителів РФ заберуть можливість отримувати інформацію з інтернету. Але, як відомо, біда не приходить одна. Маргарита Сіманян анонсувала вихід своєї нової книги. Цього разу вона написала роман про, увага, кінець світу і про страшний суд. Наймовірніше, це сталося в рамках незапланованої акції «Папір все стерпить». Маргарита Сіманян розповіла, що дія роману відбуватиметься напередодні кінця світу, коли після ядерної війни і глобального потепління на Землі закінчилися ресурси і виробляти енергію можна хіба що на людській тязі. У цьому світі, за її словами, людство придумало, як воскрешати людей за ДНК, тому в книзі будуть з'являтися Ілон Маск, Вільям Шекспір, Альберт Ейнштейн, Сократ і Нерон. Але зачекайте, це ще не все. Усім на землі в цьому світі, за описом Сіманян, керує штучне «я», з яким можуть зв'язатися всі люди за чіпом, вшитим в руку. Головним героєм книжки буде молодий вчений на ім'я Альфа-Омега, який будує район, куди мають переселитися люди після того, як земля стане абсолютно остаточно непридатною до життя. Поступово молодий вчений свариться з штучним інтелектом і починає розуміти, що відбувається в реальності, хто цей штучний інтелект і хто він сам. Завершила опис Сіманян. Погодьтеся, звучить дуже цікаво для того, хто професійно займається психіатрією. А ще Маргарита розповіла, що написала книжку дуже швидко. Почала роботу над романом ще в серпні і закінчила до кінця року. Цитата. «Было чувство, как будто мне надиктовывают этот роман. Новые строчки появлялись раньше, чем я физически успевала записать предыдущую. А я очень быстро печатаю». Кінець цитати. А ось ця фраза має зацікавити не тільки психіатрів, а й тих, хто ще бореться в РФ з незаконним обігом заборонених речовин. Хоча, наймовірніше, ті, хто в РФ з цим бореться, Маргариті це і постачають. Резонно виникає питання, а навіщо Маргарита взагалі пише книжки? Що стало причиною? Можливо, її чоловік, Тігран Кеосаян, занадто часто їй вдома каже «ти рот свій закрой». І сам тому Маргарита вирішила виплеснути себе на папір. Хоча, як на мене, ідеальним варіантом було б надрукувати книжку Маргарити Сіманян ось на такому папері. Ну, хоч якась була б користь, правильно? До речі, хоч якоїсь користі чекають жителі Росії від депутатів Держдуми РФ. І депутати не змушують себе чекати в цьому питанні. Народний обранець від Курганської області Олександр Ільтяков. Ого, це депутат? Серйозно? Він більше нагадує учасника СВО з колонії суворого режиму. Так ось, Олександр Ільтяков заявив, що росіянкам потрібно народжувати і відмовлятися від переривання вагітності. Цитата мови оригіналу. «Пока рожалка работает, делай, что велит тебе данное на земле. В противном случае, идя против воли Создателя, ты убиваешь себя, свой род, своих близких грехом своим. Нужно с детского сада детям прививать духовные скрепы». Кінець цитати. «Поки рожалка працює». Ні, він реально сидів, я впевнений. А з іншого боку, ось кого Маргариті Сіманян потрібно взяти у співавтори своїх книг. Чекаємо, коли вираз депутата Ільтякова закріплять як офіційний в Росії, і в жіночій консультації російським жінкам пропонуватимуть заповнити анкету і вказати, наскільки добре в них працює рожалка і чи можна підвищити її продуктивність. Ми практично в кожній програмі обговорюємо методи боротьби в Російській Федерації з низькою народжуваністю. І чим далі, тим більше це нагадує нову книгу Маргарити Сіманян «Протирій храму на крові» в Єкатеринбурзі Максим Міняйло. О, Господі, от сьогодні у нас такі фотки. Так от, протирій Максим Міняйло заявив, що росіяни не народжують через брак православних храмів. І запропонував оцінювати роботу губернаторів за народжуваністю. Цитата. «Надо думать, что делать с рождаемостью. В 2023 году было построено рекордное количество жилья, но ни одного участка наша епархія під храми не получила». Кінець цитати. Ось хитрий лис, а? Мені здається, що Максим Міняйло відповідає в РПЦ за розширення їхньої дилерської мережі. Шкода, що він не розповів, як саме наявність церкв РПЦ має вплинути на бажання росіянок народжувати. Невже він уявляє собі це так? Подружня пара виходить на вулицю, і дружина каже чоловікові: «Ти подивися, скільки храмів навколо. От там, пам'ятаєш, був басейн, тепер храм. Так. А от там колись був університет, церквушку, бачиш, поставили. А на супермаркеті куполи звели. Благодать. Прям захотілося дитинку народити». А ще в РПЦ продовжують піклуватися і про тих, хто вже народився, і там допустили повернення церковнослов'янської мови в школи Росії. Там переконані, що її вивчення розширить кругозір учнів і посприяє моральному вихованню.
Клас. Я б на їхньому місці не зупинявся, серйозно. Добивайте вже. Змусьте дівчата ходити до школи в хустках. Так. А хлопчики нехай будуть зобов'язані носити бороду, починаючи з 4 класу. А якщо не росте, то або носи накладну бороду, або батьків піддадуть анафемі. І все. У той час, коли у прогресивних країнах дітей навчають мовам програмування або просто популярному світі мовам спілкування, в Росії хочуть повернути церковно-слав'янську. Ні, ну а що? Може, десь і стане в пригоді. Хоча, мені здається, якщо в резюме вказати знання церковно-слав'янської мови, то навіть на співбесіду не запросять. Ну, або запросять, але тільки для того, щоб поржати. Загалом, поки РПЦ і депутати Держдуми борються з низькою народжуваністю на словах, в Брянську співробітники ДПС роблять це на ділі. Судячи із задоволених облич співробітників ДПС і дуже сумного обличчя батька, все сталося саме так, як здається, коли читаєш цю новину. Обличчя дітей теж трохи напружені, але їх можна зрозуміти. Наймовірніше, вони вже знають про пропозицію першого заступника керівника адміністрації президента РФ Сергія Кірієнка. Знаєте, колись його називали, до речі, реформатором, зараз він більше нагадує доктора Зло. Так от, доктор Зло, Сергій Кірієнко заявив, що російські діти повинні грати виключно у вітчизняні іграшки. Він зазначив, що серед 30 найбільш продаваних іграшок в России немає жодної виробленої в країні. Цитата мовы оригиналу. Речь не только о том, что эти игрушки не сделаны в России. Они не были придуманы у нас. Мы не можем передавать воспитание наших дітей в чужі руки. Підкреслив Кирієнко. Якщо відверто, я не дуже сильно розбираюсь в російських іграшках. На пам'ять хіба що приходить Неваляшка і Матрьошка. Але погодьтеся, такі собі іграшки. Неваляшкою грати нудно, а з Матрьошкою страшно. Ну, не знаєш, чи всіх дістав, чи навіть у найменшій ще хтось є. Ні, я згадав одну іграшку, ще є Чебурашка. І це нормальна іграшка. Знаєте чому? Тому що у Чебурашки дуже великі вуха, і ними можна закрити очі, щоб не бачити Матрьошку і Неваляшку. Але насправді виробники іграшок в Росії вже почули Сергія Кірієнка і випустили справжню російську дитячу гру. Вона називається «Іноагент. Злови їх усіх». За сюжетом тихе містечко захопили підступні іноагенти. Тепер завдання гравців вистежити їх і знищити. Ну, тепер, я так думаю, діти в Росії будуть виховуватися правильно, нарешті. Вони знатимуть, що будь-хто, хто виступає проти Путіна і війни, тобто іноагент, він ворог. Готують дітей в Росії до зустрічі Нового року. У Московському музеї на Поклонній горі замінили Діда Мороза на генерала Мороза. На фронтовій ялинці на дітей чекає інтерактивний маршрут із бійцями Червоної армії та атмосферою військового свята. Чудово. Я так розумію, якщо раніше дитина в Росії загадувала бажання Діду Морозу, і це було якесь таке просте дитяче бажання, то тепер їм доведеться загадувати якесь бажання генералу Морозу. І про що можна попросити у генерала Мороза? У нього хіба що можна попросити пощади. Але щось мені підказує, що генерал Мороз відмовить. Знаєте, а потім вони дивуються, чому в Росії ніхто не хоче заводити дітей. Та, як на мене, будь-яка нормальна мама, дивлячись на такі новини, на такі ігри та іграшки, захоче народити дитину в Росії тільки в одному випадку, якщо буде впевнена, що дитина житиме не в Росії. Але це в них, нам, як відомо, своє робити. Тому вище ніс і продовжуємо допомагати Збройним силам України. А ще підтримуйте це відео вподобайкою, коментарем і підпискою на канал. На сьогодні це все. До зустрічі.